У цей день не можна сваритися, лаятися чи злитися. І не бажано виконувати роботу по дому, бо настає вербна неділя. Що працювати не можна, верба в'ється. І треба це, вербою. По місту, да, щоб здоровими бути. Добре відносяться до своїх родин, в хаті прибирають і самі чистенькі, щоб були. Вербна неділя – це свята неділя, що вважається. Люди беруть гілочки, йдуть святити її, а потім виходять і б'ють своїх родичів, рідних, взагалі можна всіх. Верба б'є, значить ти ростеш і здоров'я тобі бажає. Але раніше свято мало іншу назву, а саме – пальмова неділя. Оскільки в нашому регіоні немає пальм, зрозуміло, що люди шукали певний замінник цієї символічної рослини, тому що в середземноморських країнах ця рослина символізує перемогу і життя. І от на наших теренах схожий символізм має верба. А ще верба – це дерево, яке першим заквітає з приходом весни, тому йому надають таку символіку воскресіння. Саме ж свято прийшло до нас з прийняттям християнства, ділиться священник Дмитро Поворотний. Перші згадки про святкування цього свята сягають 3-4 століття в згадках церковних письменників. І, відповідно, і ті традиції, які склалися навколо цього свята вже впродовж цих багатьох століть. З цим погоджується і культурологиня. Розповідає, ми дотримуємося ще тих традицій, як і наші пращури. Усі члени родини старалися піти на службу до церкви. Олекса Воропай описує звичай, коли вербу привозили багато верби біля церкви, її освячували, і люди собі розбирали ось ці вербові гілочки і складали з них собі букетики, забирали їх додому. Вербну неділю традиційно святкують за тиждень до Великодня. Одне із найбільших 12 свят. От, а перехідне воно тому, що воно не прив'язано до певного числа. Воно постійно змінює свою дату там в певних межах. І воно прив'язане до саме святкування Дня Пасхи. Саме за тиждень до Великодня віряни відзначають хід Ісуса до Єрусалиму. Попереду – найскорботніші дні у церковному році. Це муки на хресті, погребіння та воскресіння. Вікторія Горохова, Руслан Герасименко, Данило Ворало, Open News, телеканал «Відкритий».